Це фермерська лавка в магазині у нас в Україні, в Києві. Цікаво подивитися на ціни. До речі, зверніть увагу, мед акацієвий. Прямо такий ж. Це знову красивий. Так що, будь ласка, вчіться фасувати свій мед, просувайте його в торгові мережі. В деяких людей це вже виходить. Я не бачу звичайного ажіотажу, але потрошечку його розкупають. Тобто видно, що там баночки вже немає. Якщо таких магазинів багато, то думаю, щось у людини виходить. Фасуйте свій мед, наклеюйте наклейки. Просувайте його і будете мати кращу ціну.